Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Перша ластівка. З лікарні імені Мечникова виписали пацієнтку, яка одужала від коронавірусу. Без підтримки не виживуть. Сьогодні у Дніпрі підприємці виїхали на автопробіг. Вимагали скасування на час карантину орендної плати та єдиного податку. Найвищий рівень за останні 15 років. Такого показника сягнуло в країні безробіття за місяць карантину. Дніпропетровщина серед національних лідерів, де реєструється найбільше безробітних. Йшов 50-й день карантину. Відкритий зібрав кілька ідей, як провести вимушену відпустку з користю. І тепер про ці та інші події більш докладно. Перша ластівка – так називають у лікарні імені Мечникова першу пацієнтку, яка одужала від коронавірусу. Надія Спешотравенська поступила до медзакладу на початку квітня. Сьогодні її випасили додому. У знак подяки жінка міцно стискала в обіймах медиків, які виходили її. Щирі емоції бачили наші журналісти. Пані Надії 61. Каже, й гадки немає, де могла заразитися коронавірусом. З дому практично не виходила, карантинних правил дотримувалася. Однак одного дня відчула себе зле. До першотравенської лікарні її ушпиталили з діагнозом пневмонія. Проте стан пацієнтки погіршувався. Медики зробили тест на коронавірус. Він виявився позитивним. Я не могла вдихнути, от якщо ми дихаємо нормально. На повну вот, грудь я могу вздохнуть. Этого не было. У меня было затрудненное дыхание, у меня была боль в груди. И я просто как рыбка ходила. Вот Сергей Анатольевич правильно сказал. Как рыбка я ловила воздух, потому что я не могла самостоятельно дышать уже. На 9-й день хвороби Надію відправили до лікарні Мечникова. Її стан був критичний. Насичення киснем крові лише 70%. Тиждень жінка була підключена до апарату ШВЛ. Лікарі боролися за її життя. Не втрачали надії і родичі. Ми як близькі. Що нам залишалося робити? Ми молились кожен день, щоб швидше це все закінчилося. І коли прийшов перший отрицательний тест, ми зажигали салюти. Другому це не назвати. 21 день лікування, і жінка подолала недугу. Лікарям подякувала міцними обіймами. Я бачив, коли вона, сидя на кроваті, не могла произнести слово, тому що їй було тяжело дихати без дополнительного кислорода. І сьогодні вона щаслива, красива жінка. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Рентген-діагностика. Її провели хворим на коронавірус, які проживають у реабілітаційних центрах Підгородного. Перевіряли їх на наявність пневмонії за допомогою пересувного цифрового томографу. Загалом обстежили 73 пацієнта. Кількох хворих із пневмонією госпіталізували до лікарні імені Мечникова. Медики кажуть, легкі форми можуть з часом мати тяжкі ускладнення. Щоб уникнути летальних випадків, вирішили діяти на упередження. Часто так вот бессимптомное прохождение коронавируса может скрывать в себе тяжелые формы пневмонии. И поэтому вроде как никто не жалуется, мы ждем подтверждения тестов и должны вроде как бы выписать, но мы перестраховываемся в этой ситуации и приняли такое решение обследовать абсолютно все эти изоляторы з точки зрения возможних пневмоній. Дніпропетровщина отримала додатково понад 250 мільйонів гривень державної субвенції. Кошти на підтримку спеціалізованих лікарень регіону. Це допоможе закладам перейти на новий формат роботи під час другого етапу медреформи. Загалом на Дніпропетровщині до програми медичних гарантій долучилися 144 спеціалізовані лікарні. Залишайтесь вдома і не порушуйте карантин на травневі свята. З таким закликом звернулося до українців Міністерство охорони здоров'я. Це потрібно для якнайшвидшого подолання коронавірусу в Україні. Треба подумати про своїх рідних і тих, хто перебуває в групі ризику, наголошують у відомстві. Без вагомих підстав карантинні обмеження подовжувати не будуть. Перебувати в карантині вже там 5-6 тиждень дуже важко. Але повірте мені, ніхто не збирається продовжувати карантин, якщо для цього не буде підстав. Ніхто не збирається тримати людей і не пускати в парки, або тримати зачиненими ті чи інші магазини, стримувати малий бізнес. Но для нас дуже важливо, щоб цифри, які мають назву померлих від COVID-19,
кожного ранку був нуль. Без підтримки не виживуть. Сьогодні у Дніпрі представники малого та середнього бізнесу виїхали на автопробіг. Вимагали скасування під час карантину орендної плати та єдиного податку. Звернення адресували керівникам міста та області, а також голові держави та прем'єру. Більше 60 автомобілів вишикувалися для участі в автопробігу. У кожній машині підприємці, які з дня на день можуть втратити бізнес. Власники салонів краси, перукарень, торговельних точок та павільйонів. Усі як один прохають владу на державному рівні допомогти пережити карантин. Йде річ не тільки о зниженні налогів, а о тому, що вони повинні на законодавчому рівні захистити самих маленьких, тобто малий бізнес. Ми просимо на законодавчому рівні пожаліти як орендодателів, так і орендаторів. Ми зараз в одній лодці. Наталія разом з чоловіком майже 20 років орендували павільйони на одному з ринків Дніпра. Торгували шкіряною продукцією. На карантин зачинилися. Тепер торгівлі ніякої. Зате борги ростуть, як на дріжджах. Бізнес з мужем один, і тому ми, по суті, обі сидимо вдома. Зараз це вигрібаємо кредитки. Ті маленькі збереження, які у нас були, ми проїли зараз. Чому у нас немає великих збережень? Тому що ми входили, якраз всі підприємці входили в сезон. І ми всі закупили товар сезонний. Ми його не мали можливості реалізувати, тому ми залишилися з товаром, але без грошей. Тетяна Гаращенко – власниця салону краси, який працював у Дніпрі 8 років. Половину заробітку, розповідає жінка, віддавали за оренду приміщення, ще частину витрачали на заробітну плату та податки. Як працювати після карантину, численними боргами та мізерною кількістю клієнтів не уявляє. Чому привів карантин к тотальному, я би сказала, уничтожению малого и среднего бизнеса, опять-таки, это только у нас в стране. Эпицентром работать можно, большим супермаркетом работать можно. Хорошо там стоят, меряют температуру. Какая гарантия? Там скопление людей, это закрытое пространство. Почему другие? Чому інші люди не можуть працювати? Аби привернути увагу до проблем, підприємці Дніпра вирушили автопробігом. Очільникам міста та області привезли резолюцію. У ній просять підтримати підприємців на державному рівні. Передати документ прохають президенту та прем'єру. Подібні акції вже провели в Одесі, Харкові та Києві. Найближчим часом вони мають відбутися і в інших містах країни. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Статус безробітного онлайн. Нову електронну послугу запустили на порталі «Дія». Відтепер зареєструватися і оформити виплату грошей по безробіттю можна дистанційно. Для цього потрібно авторизуватися в кабінеті користувача за допомогою електронного підпису або електронної системи ідентифікації. Потім заповнити онлайн-анкету та отримати підтвердження на електронну пошту чи телефон. Також Мінцифри додасть опції для прямої комунікації менеджера служби зайнятості та шукача роботи. Найвищий рівень за останні 15 років. Такого показника сягнуло в Україні безробіття. За даними Торгово-промислової палати України, тільки за місяць карантину кількість тих, хто залишився без роботи, зросла практично на мільйон. Пояснюють, ріст пов'язаний з карантинними обмеженнями. Дніпропетровщина серед національних лідерів, де реєструється найбільше безробітних. Скільки мешканців області через кризу зосталися без заробітку, як стати на облік з безробіття і що відбувається на ринку вакансій, розбиралася наша Дар'я Пшенична. Я сижу вже місяць без роботи, зарплату мені не доплатили. Чого чекати далі, не знаю. Без заробітку через карантин залишився Олександр, офіціант із Дніпра. Коли кафе, у якому він працював, зачинилося, роботодавець запропонував тільки одне – відпустку за власний рахунок. Щоправда, дав надію – на декілька тижнів, доки карантин не сплине. Зі часом, через тиждень-дві, сообщили про те, що карантин продлили. І попросили написати заявлення на увольнення по собственному желанню. А от із Володимиром, працівником мережі фастфуду, роботодавець взагалі не панькався. Тільки-но почався карантин, негайно змусив чоловіка написати заяву на звільнення за власним бажанням. Тепер Володимир змушений жити лише на пенсію за інвалідністю. Просто мені обідно, що мене принудительно взяли, уволили.
А потом это, через неделю я забрал трудовую книжку, что мне попросили заяву написать на неделю раньше. Дніпропетровська область стала одним з лідерів по безробіттю під час карантину. На сьогодні на обліку в центрі зайнятості 7,5 тисяч мешканців регіону. Найбільше людей, які втратили роботу – у Дніпрі, Кривому Розі, Новомосковську та Кам'янському. Середній вік тих, хто опинився на межі виживання – від 35 до 45 років. Цей період в 19-му році до служби зайнятості зверталось десь 250 осіб, то починаючи з початку дії карантину, і ця цифра у нас на рівні витримується, то це вже більше ніж 650 осіб щоденно звертаються до служби зайнятості. Під час карантину стати на облік можна дистанційно, наголошують у службі зайнятості. Для цього необхідно завантажити на сайті заяви про надання статусу безробітного та про призначення допомоги. Заповнити їх, відсканувати та надіслати на емейл будь-якого центру зайнятості, незалежно від місця проживання. Оригінали документів слід подавати впродовж 10 днів після карантину. Зараз тим людям, які втратили роботу, які звільнились, припустимо, з останнього місця роботи за власним бажанням в період карантину, вносяться зміни, і таким людям виплата допомоги по безробіттю буде призначатись з першого дня реєстрації в службі зайнятості. Одночасно безробітні штурмують і сайти пошуку роботи. За даними одного з провідних рекрутингових веб-ресурсів, кількість запитів підскочила у кілька разів, а от ринок вакансій навпаки зменшився. Вакансії во время карантина сократились практически в два рази, тому що зараз во время карантина бізнес знаходиться на такій паузі і ждет того, що буде відбуватися далі. І, звісно, в таких условиях активно шукати нових сотрудників ніхто не стане. За місяць карантину кількість безробітних в Україні значно зросла. Наразі без роботи майже 3 мільйони українців. Це найвищий показник за останні 15 років. Такі дані наводить торгово-промислова палата. Найперше без робочої сили зосталися ті сфери, діяльність яких обмежили в карантин. Також роботу втратили працівники, які не змогли добиратися на роботу через зупинку пасажирського сполучення. Дар'я Пшонична, Олександр Вернигоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Попереджений – значить озброєний. У Дніпрі на сайті міськради створили електронну мапу локацій, де були підтверджені випадки COVID-19. Червоним позначені місця, котрі могли відвідувати хворі. Аптеки, магазини, зупинки, банки. Дані постійно оновлюються на основі інформації поліції та медиків. Крім того, на деяких під'їздах багатоповерхівок Дніпра з'явились попереджувальні оголошення. Як реагують на них мешканці, дізнавались наші журналісти. Такі оголошення майже на кожному під'їзді за адресою Батумська, 12. Вони повідомляють про те, що з цього будинку забрали людей з підозрою на коронавірус. Мешканці будинку від коментарів відмовились. Не треба фотографувати, я не хочу в кадри ваші. На сусідньому будинку під номером 14 подібні попереджувальні оголошення. Думки мешканців щодо таких заходів безпеки різняться. Я вважаю, треба, звісно, щоб люди не розслаблялись, правильно? А соблюдали самые простые правила. Масочку одевали. Начнется паника, все начнут паниковать и вообще. Зачем это делать? Три дні тому об'яви з'явились і на під'їздах будинку номер 4 на вулиці Велика Діївська. Але протрималися вони недовго. Їх зірвали. Жителі кажуть, таке інформування має сенс. Наш дом, красний камінь, парус 2. Точки, де можна заразитися, тому вважаю, що нормально. Тому що ми ходимо, скільки у нас там, 6 тисяч на Україні, а наверное, где-то, это ж не просто так. Панику нагоняють, ну, таблички все равно читати треба. Аби знизити ризик зараження коронавірусом, будинки у Дніпрі обробляють хлорвмісним розчином. Дезінфекцію проводять раз на 5 днів. У планах робити це ще частіше. То ми обрабатуємо, значить, під'їзди, ліфти, тобто міста общого пользування. От якщо сказати по состоянию, опять же, на сьогодні, то у нас в місті ми обробляли 6143 під'їзда і 2169 ліфтів. На сайті міськради з'явилась мапа COVID-19. На ній червоним позначені майже 130 будинків, де мешкали люди з підозрою на коронавірус. Також відмічені місця, які вони відвідували. Ми людей інформуємо, ситуацію ніхто не придумав, і ми умалчувати її не збираємося. Просто ми повинні говорити об'єктивно. У нас там порядка 80 чоловік інфіцировано. Ми показали, в яких домах ці люди живуть.
жили, ні в квартирах, в яких домах. А от юристка Віталіна Серебрянська каже, подібні оголошення протиправні. Це розголошення особистих даних людей та розголос медичної таємниці. Доступ до такої інформації і доступ до обробки такої інформації, до персональних даних особи і до інформації щодо стану здоров'я особи мають доступ до них тільки медики. Звичайні пересічні громадяни України не мають мати доступу до інформації щодо хвороби особи. Психотерапевти додають, попереджувальні об'яви можуть мати зворотній ефект і викликати у сусідів негативні емоції. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Затримали закладницю наркотиків. У Павлограді поліція затримала 19-річну дівчину, яка робила закладки наркотиків. При собі вона мала 70 згортків з речовиною. І показала ще 17 місць, де вже встигла залишити закладки. Поліціянти карного розшуку встановили схему, за якою працювала зловмисниця. Тричі на тиждень 19-річна дівчина приїжджала із Дніпра до Павлограда. За одну поїздку робила до сотні закладок. За допомогою мобільного додатку отримувала повідомлення, де потрібно забрати наркотики, та інструкцію з геолокацією місць, де потрібно їх залишити. Кожен з згорток помічала шифрувальним маркуванням, потім робила фото місця з адресою та відправляла замовнику. У такий спосіб промишляла із січня. Дівчину затримали. Їй загрожує від 6 до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Поліція встановлює осіб, які можуть бути причетні до збуту наркотиків. Горів ангар. Пожежа сталася у Дніпрі на вулиці Виробничі. Горів ангар із вторинною сировиною, картонні тубуси та поліпропілен. Вогонь пошкодив дах та знищив вторсировину. До ліквідації пожежі залучили 14 рятувальників та 3 одиниці рятувальної техніки. Прибувши до місця пожежі, було встановлено, що горить приміщення з переробки вторинної сировини на площі приблизно 300 метрів квадратних. О 18:56 пожежу локалізовано, о 19:37 пожежу ліквідовано. На місці події загиблих та постраждалих не виявлено. Знайшли і знищили. Більш ніж 50 снарядів знешкодили піротехніки на Дніпропетровщині. Зокрема, поблизу села Лугове Петропавлівського району чоловік знайшов 3 застарілі снаряди. Та при додатковому обшуку піротехніки виявили ще 50 подібних предметів. А в Павлограді чоловік знайшов боєприпас під час прибирання прибудинкової території. Також виявили вибухівку часів Другої світової у Верхньодніпровському та Софіївському районах. Усі боєприпаси піротехніки знищили. Психлікарня по ньому сумує. 33-річного чоловіка, який нападав на жінок у Дніпрі на вулиці Калиновій, ушпиталять до психіатричної лікарні, повідомили у прокуратурі області. Рішення про примусове лікування прийняв суд. У підозрюваного кривдника діагностували параноїдальну шизофренію. Дніпрянин нападав на перехожих у листопаді 2019 року. Жертвами злочинця стали 11 жінок. У селищі Іларіоновому Синельниківського району продовжують зводити з нуля сучасний дитсадок. Наразі утеплюють фасад, ведуть внутрішні роботи та оздоблюють приміщення. Приводять до ладу прилеглу територію. Робота кипить, підрядники кажуть, працюють за графіком. Сподіваються, що цьогоріч здадуть об'єкт в експлуатацію. До нього зможуть ходити 115 дітлахів. Сделано утепление фасада, выставлен каркас, начался монтаж панелей, внутренняя отделка сейчас на данный момент производится, благоустройство территории, завозится земля, ложится асфальт, ложится тротуарная плитка, проверяется система электроснабжения. Ну, я бы сказал, не то, что потребен, он для нас как кисень, как вода. Він нам потрібен уже, на, здається, 12 років ми його чекаємо. Бо 12-14 років тому у нас з'явилася перша черга, де дітям і батькам почали відмовляти в зарахуванні в дитячий заклад. Ішов 50-й день карантину. Якщо ви шукали час, аби надолужити англійську мову, освоїти новий рецепт чи зайнятися йогою, то він настав. Відкритий зібрав кілька ідей, чим зайнятися на карантині та як провести вимушену відпустку з користю. І врешті-решт не з'їхати з глузду. Карантин – не час для нудьги, а нагода приділити час собі. У цьому переконаний дніпровський спортсмен Віктор. Він підвищує свою майстерність за допомогою онлайн-тренувань, а ще поринає у читання, грає в розвиваючі ігри та вивчає іноземну. Один із пунктів, яким можна зайнятися вдома, це реально вивчати язики.
В чем плюс? Это тренировка мозга, это выход на международную арену какую-то, да, это общение через интернет с новыми людьми, у которых другой менталитет, и непосредственно из-за этого расширяется кругозор. Сидіння вдома впродовж тривалого часу зовсім не йде на користь фізичній формі. Тренери кажуть, щоб тримати себе у тонусі, не обов'язково відвідувати спортзал. Займатися можна і вдома. Головне – самодисципліна і системність. Перше, що відбувається, втрачається м'язова маса. В итоге мы чувствуем усталость, апатия, опять же, настроение падает, мозг хуже работает при недостатке кислорода, ну и все другие органы. В общем-то, от отсутствия движения или его снижения критического нарушаются все обменные процессы в организме. Щоб не накрила апатія, корисними будуть упор з підняттям вгору, випади на кожну ногу, стрибки на місці з розведенням рук. Кожна вправа 15-20 разів у три підходи. В домашніх умовах проще виконувати комплекс із нескольких упражнений і нескольких повторень. К примеру, саме базове – це присідання. Ноги на ширині тазобедер. И только присед, таз назад, колени не выходят за носки. И приседаем. Если хотите усложнить, вы можете выпрыгивать. Що саме робити – базову зарядку чи комплекс вправ – вирішувати вам. Однак, якщо тренування видається марудним, то є чимало інших альтернатив. Подорожуйте віртуальним світом, переглядайте фільми або ж розкрийте свій потенціал і творіть. Хотілося б посоветувати вспомнити своє хобі. Хобі, любимі заняття, ігри. Дуже рекомендую слухати. Музику, рисувати, елементи арт-терапії, ароматерапія, водичка. Хто любить водичку, будь ласка, ванни, душ. Просто те, що вам приносить удовольствие. Делайте те, що в удовольствие. Один психологічний прийом ми вирішили перевірити на собі і намалювали автопортрет на осліп. Найцікавіше його створювати в колі сім'ї чи друзів, аби потім разом оцінити результат. Мисленно візуалізуйте себе в зеркалі, ваше красиве лицо, як ви прекрасно і замечательно. Тепер пропоную вам карандашик із закритими глазками. Ви повинні нарисувати свій автопортрет. Ну, сюрреалізм. Відкриваємо глазки. О, Боже! Автопортрет. Якщо ж ви вже насичили рутинний карантин цікавими справами, то додайте до переліку ще одну. Нарешті виспіться. Тепер у вас є така можливість. Тож насолоджуйтесь життям, наповнюйте його позитивними емоціями і, головне, бережіть здоров'я. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Тож бажаємо вам побільше позитивних емоцій та піднесеного настрою попри карантинні обмеження. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і будьте здоровими!